За добу на Бродівщині вогнеборці ліквідували 12 пожеж через спалення сухостою. Попри високу небезпеку, люди продовжують нищити довкілля. Більше про це розповість заступник 10-ї пожежно-рятувальної частини нашого міста Руслан Мамчур. За 29 березня пожежно-рятувальними відділеннями Бродівського району було здійснено 12 виїздів. З них 5 виїздів було здійснено по місту Броди. Це такі вулиці, як 8 березня, вулиця Набережна. Також горіли такі населені пункти, як село Смільне, село Білявці, село Комарівка. Також був здійснений виїзд місцевою пожежною командою в село Корсів. Також було здійснено виїзди 39-м державним пожежно-рятувальним постом в село Голубиця. Також 40-м державним пожежно-рятувальним постом було здійснено виїзд в село Велен. Ці всі пожежі були спричинені необережним поводженням з вогнем або можливим підпалом сухої рослинності на території тих населених пунктів або тих чи інших вулиць. Всі наші виїзди, які були здійснені за вчорашній день нашими підрозділами, були здійснені на гасіння сухої трави.